До обережності при користуванні відкритим вогнем напередодні Великодня закликають жителів Рівненщини працівники МНС. Особливо уважними слід бути у храмах та церквах, де зазвичай знаходиться багато людей зі свічками, попереджають рятувальники. За останні 4 роки на Рівненщині в культових спорудах виникло 2 пожежі. На щастя, обійшлося без жертв, але матеріальні збитки перевищили 150 тисяч гривень. Щоб попередити пожежі, працівники МНС напередодні Великодніх свят ретельно перевіряють церкви та храми. Особливо увагу звертають на шляхи евакуації, справність електромережі та наявність первинних засобів пожежогасіння. Час здійснення перевірок проводиться протипожежні інструктажі і священнослужителям. Сподіваємося, що мешканці Рівненщини під час святкування Великодніх свят будуть дотримуватись вимог правил пожежної безпеки. Кожному священнослужителю працівники МНС вручили пам'ятку про порядок дій у випадку пожежі. Окрім цього, в найбільших храмах області у пасхальну ніч чергуватимуть співробітники МНС, члени добровільних пожежних дружин та бійці місцевої пожежної охорони. Дорогі брати і сестри, ми знаємо, що церква є тим місцем, де збирається дуже багато людей. Особливо багато людей буває під час великих свят. Зараз ми наближаємося до Великого свята Воскресіння Христового. І зазвичай в нашому храмі знову буде маса народу. Тому ми хочемо застерегти всіх людей. Буде багато відкритого вогню, щоб люди обережно поводилися з вогнем. Тому що вогонь дуже часто приводить до великих руйнацій, до загибелі самих людей.